Учасниці вирішального матчу визначилися і в жіночій сітці Вимблдону. Перша ракетка планети та шестиразова переможниця цього турніру в одиночному розряді Серена Вільямс, як і очікувалося, дісталася фіналу. Однак мало хто передбачав, що це буде настільки легко. Напруженого півфінального протистояння з росіянкою Єленою Вісніною не вийшло. Ба більше, свою третю поспіль суперницю з Росії американка винесла з корту лише за якісь 48 хвилин 6-2, 6-0. Це був найшвидший півфінал в історії Вимблдону. Я абсолютно не згодна, що це була суперлегка перемога. Я була сконцентрована протягом всього матчу, добре подавала і чудово рухалася. А рахунок на табло просто відображає те, на що я справді спроможна. Тепер у фіналі Серена зіграє проти Ангелік Кербер. Німкеня не дозволила статися шостою в історії дуелі сестер Вільямс у фіналі Вимблдону. Четверта Сієна Кербер також за два сети програла Венус Вільямс двічі 6-4. Цьогоріч німкеня вже перемагала Серену у фіналі Гранд Слему в Австралії. Щоправда, для Кербер це перший в кар'єрі фінал Вимблдону, тоді як у Серени це вже дев'ятий похід за титулом чемпіонки одиночного розряду трав'яного гранд-слему.